спільно з ПРООН. Ми сьогодні робимо цей КСВ-сніданок, де буде декілька тем. Перша тема – чому тема бізнесу і прав людини має стати важливою для бізнесу? Які стандарти обрати? Також, як компанії можуть відновлювати свій вплив на права людини? Як це може бути пов'язано з фінансовою складовою? І які інструменти і ресурси є в Україні? У рамках цього проєкту ми напрацювали багато різних допоміжних інструментів, і про них будемо сьогодні говорити. І дуже дякую вам за те, що ви сьогодні ранок провели з нами. Дуже хочеться, і я дуже прошу розказати про те, що ви почули своїм колегам, і ми зможемо з вами актуалізувати цю тему, щоб український бізнес потім розказував міжнародному, які ми круті.